Прогноз погоди на п'ятницю, 4 листопада. Місяць у стрільці, козерозі. Шоста місячна доба. За народним календарем 4 листопада відзначається свято Казанської ікони Божої Матері. Цей день вважався найбільш сприятливим для весіль. У природі відчувається різкий перелом погоди. Якщо на Казанську день розпочнеться туманом, слід чекати відлиги. Ясний день – до похолодання. Якщо небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. А ось якою буде погода 4 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 4 листопада 2016 року у Миколаєві та області по хмурній ночі на зміну прийде ясний ранок та день. Хмари на небі з'являться лише ввечері, без опадів. Вітер північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 52%. В Миколаєві нічна температура – плюс 2 градуса, а в день – плюс 8. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 1-4, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 6-8 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Будьте здорові!